Часу на інтерв'ю у Семена Андрійовича небагато, адже поспішає до клубу читати доповідь. На перший погляд і не скаже, що йому 98. Розповідає, щодня робить зарядку та загартовується, а ще малює з дитинства. Я вам прямо скажу, у школі газета ні одна не випускалась без мене. Газету шкільну, газету це робив я обов'язково. Більшу частину свого життя чоловік присвятив армії. Вийшов на пенсію підполковником, а потім ще років 10 вів уроки військової підготовки у львівській школі. Хоча з самого початку уявляв своє життя інакшим. До війни я вчився в Московському інституті рибної промисловості і господарства. Там я закінчив 2 роки. Приїхав додому. Тільки прийшов я туди, а там в райцентрі на стовбах висять оці громкоговорителі. От. І я слухаю, внимання, думаю, що ж таке. Починаю слухати і об'являють про війну. Далі запасний полк у Запоріжжі, навчання на Кавказі та у Сталінграді. На фронт потрапив лише у 42-му і вже офіцером. Керував взводом протитанкової артилерії. Як німці оце почали контратакувати, наш противотанковий дивізіон, як правило, ночі виводили на передову, і ми ночі обстрілювали німецькі позиції. Зі своєю дивізією пройшов всю Україну, брав участь у визволенні Білорусі та Прибалтики. Там 23 лютого 1945-го Семена Андрійовича важко поранили. Так от в тому бою, значить, мене поранило в обоє ноги і праву руку. Тут уже розривними кулями. Переді в мене горіла скирда соломи, теж підпалена вже в бою. І я, по суті діла, йшов на фоні цієї скирди, бо мені всі німці стріляли. Згодом на шинелі Семена нарахували 63 дірки від куль, а у шпиталі чоловік пролежав більше ніж півроку. Там і дізнався, що нацисти капітулювали. У нас вийшло так. Один з нашої палати пішов в город, а у городі він почув, що кінець війни. То він, бідняга, біг від тіля з города, як прибіг, і на весь госпіталь кричав: «Кінець війни!» На фронт уже в... Після війни Семен залишився у війську. Наприкінці 40-х перевівся до 24-ї стрілецької дивізії та приїхав до Львова, де мешкала його дружина. У день перемоги до нього завжди прикутив багато уваги. Семена Андрійовича запрошують на лекції та зустрічі. Та він найбільше чекає на онуків, які завжди приходять його привітати. Побажати нашим ветеранам, щоб все-таки вони якось доживали, як то кажуть, без трудов. Ну, а молоді, я б бажав би, звісно, нашій молоді, щоб вона була стойкою і патріотичною. Отак. Я глухота.